Саме обрано Михайла Грушевського в 1917 році було. Василю, загалом це правильна відповідь, але там ще має прозвучати місяць. Ми всі розуміємо, що Грушевський неспроста. Потрібно чітко розуміти, коли цвіте груша. Коли росте груша. А тут я вже не знаю. Отже, ні, я вам скажу. Кажіть, місяць. Це, звичайно ж, логічно, що Центральна Рада не хотілося б там обирати голову після того, де б не можна було прикольно на природі потім якось це відмітити. Тому ми одразу відкидаємо зиму. Ми зараз підемо по всім сезонам? Їх 4 всього в нас. Точно.